ротацію на Банкову в Київ. От, але ми маємо підтримати їх тут, щоб наша влада почула і побачила, тому що таким чином ми піднімемо ще більшу хвилю інформаційно. Основна вимога їх – це не тільки свобода Сергію Стерненку, це ще свобода Антоненку, Кузьменко, Дуга і всім політичним в'язням, які зараз страждають від цього політичного режиму. Ми вимагаємо, перше, це реформу правосуддя, тому що скільки може тривати це свавілля, коли невинних людей за їхні вислови, за їхні якісь вчинки, їм шиють просто білими нитками справи і сажають до в'язниці. Тобто ми вийшли взагалі сюди за цінності і працюєте з оточенням, щоб на такі акції з мільйонного міста приходили не десятки і навіть не сотні, мають приходити тисячі. Тому що влада робить те, що дозволяють робити їх громадяни. Ми хочемо показати, що захоплення всіх політв'язнів – це вирок нашій владі. Бо якщо їх можуть посадити, то значить можуть посадити кожного українця ні за що. Часі я їхав по трасі, якою до того їздив не раз. Поводився чемно та, мабуть, даремно. Мене протаранив нечемний КамАЗ. І всі ми були.